35-річний нетверезий чернігівець запускав салют під час повітряної тривоги посеред ночі. Попри усі заборони, в період дії воєнного стану нетверезий мешканець Чернігова вночі 5 листопада під час повітряної тривоги запустив феєрверк біля будинку по вулиці Всіх Святських, повідомляють в поліції Чернігівщини. Патрульна поліція оприлюднила відео, де правопорушник пояснює, що в такий спосіб хотів відзначити свій день народження, який у нього був раніше, але ніхто його не привітав. З місця події правоохоронці вилучили використану піротехніку. За цим фактом поліція розслідує кримінальне провадження за частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу, це хуліганство, що карається штрафом від 1000 до 2000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або пробаційним наглядом на строк до 5 років або обмеженням волі на той самий строк. Правоохоронці наголошують, що використання піротехнічних виробів та інших засобів піротехніки заборонено.